тихіше іде генеральна репетиція. 17 жовтня на малій сцені артисти востаннє перед прем'єрою прогнали комедію «Фарс-детектив» під назвою «Я чекаю на тебе, мій любий». З вистави монологу за п'єсою нобелівського лауреата Даріо Фо та його дружини Франки Раме стартує новий театральний сезон у Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв в Ужгороді. Побив всі рекорди за кількістю п'єс, які щоденно йдуть в світі за його п'єсами. Вистав щоденно йде до 400 вистав, іде щоденно саме Даріо Фо. Тобто це настільки потужний, яскравий і цікавенний драматург, що, звичайно, я як режисер не міг пройти повз нього. І коли я стикнувся 11 років тому з цією п'єсою вперше, я зрозумів, що я не можу її не ставити. Творчий процес дуже делікатний, у який втручатися не варто. А реагувати на усі підсказки, зауваження означає збиватися з генеральної лінії, вважає директор драмтеатру. Не так просто вона народжувалася. Ми з Віталієм Васильовичем впродовж 3 років вели, я би не сказав, що дуже інтенсивні, але такі перемовини, обмінювалися думками, були одні проекти, потім вони відкидалися. Після вистави сядемо, обміняємося думками, уже пан Сімінцов вирішить для себе, до яких із них прислухатися, які можливо залишити поза увагою. 11 акторів на сцені, 7 жінок, 4 чоловіки, 3 жанри в одному. 1,5 години монологу про проблеми жінки у сучасному суспільстві з 3 навмисними вбивствами та 2 покаліченнями. Це своєрідний гімн жінці. Тема домашнього насильства, насильство над жінками – це дуже популярна, це дуже болюча тема всього суспільства. 50 тисяч жінок загинуло в 2017 року від домашнього насильства, від своїх чоловіків, від своїх коханців, від збочинців. 50 тисяч – це більше навіть, ніж в локальних війнах. Жінка має знайти вихід з того становища, коли її просто використовують. А вона їй потрібно бути як розчинною кавою, завжди готова. І при тому встигнути надушитися, нафарбуватися, ублажити, переспати, нафарбуватися, попрасувати, погодувати. От вистава про це. Фінал п'єси дещо відмінний від варіанту Даріо Фо. Власне, чи вдало змінив режисер кінцівку, можна дізнатися на прем'єрних показах вистави вже цієї суботи та неділі. Сподіваюся, що та робота, котру нам ми зараз побачимо, стане окрасою афіші, нашої театральної афіші. А новий театральний сезон обіцяє бути цікавим і різнобічним. З прем'єрами та поновленими виставами для різновікової аудиторії.